Добрий день, гості і підписники мого каналу. Звати мене Надія. Я займаюся садівництвом. Ось і маю 5 животних, за якими потрібен догляд. Так, сьогодні в мене розмова буде про розмарин. Моя найулюбленіша приправа. От, розмаринчик я купила тією зимою, десь, це я вже сама розмножила, десь отакий, навіть меншенький. Потім навесні я висадила в ґрунт, і це він в мене ось такий. Дуже довго думала, що з ним робити. Пересаджувати на зиму чи ні? Чи лишити в ґрунті. Все-таки вирішила забрати додому, тому що його тяжко виростити. От. І все-таки зимою приправа в хаті теж добре. Я його взяла просто тако, перевалила. Там корні, отут внизу все корні. Йому рости нема куди. Ну, я думаю, він собі буде спати, той розмаринчик. От, куди йому туди рости? Аж ні, я ж його обрізаю. Боже, люблю дуже. І він починає, бачите, новесенький наростати. Запах в нього неймовірний. Не можу передати, якось і імбір, і лимон, і середньоморські трави, і, ну, в общем, куди не додаєш м'ясо, картошка, я його додаю всюди. Він просто прекрасний. Запах, ну, я вам передати не можу, я б навіть такі парфуми мала би і була б щаслива. Ось, це я отак прикопувала. Віточки його, вони дали невеличкі корішки, бо пізно. І ось так 3 стаканчика я зробила. Ну, мені кажеться, що це й точно, да. Це й теж видно, що да. А цей скоріше, а може й буде щось з нього толк. О. Тільки одне єдине, коли ми його садимо на вулиці, потрібно обов'язково сонячне місце, і він не полюбляє багато води, застою води. От, це обов'язково. І от коли вже викопали ми його, він не любить жару, тому його треба тримати десь... Може, якась веранда неотоплювана. У мене веранда, допустимо. Там не більше, ну, я не знаю, 12-15 градусів. Я його тримаю. От, і поливаю я, може, от сьогодні його полила тільки, що, бо я подивила, що геть-геть сухо. Ну, мабуть, раз в 2 неділі я його поливаю. Цей розмаринчик. От. На слідуючу зиму вже великий кущ я лишу, а якісь пару маленьких заберу, ну, про всяк випадок. А цей укрию як гортензію широколисну, його теж так вкривають. Гарно так треба вкрити. От. Тому таке, наче все розказала про розмарин. Що ще хотіла сказати? Що придеться віддвигати посіви, тому що немає світла і в хаті холодно. У мене котел, наприклад, у мене без світла не робить. Тому придеться віддвигати. І я до такої степені, ну, розстроїлась, бо вже хотіла щось робити. Я вже думала, квіточки буду сіяти. А потім зрозуміла, 2 дні ось ми посиділи без світла, без зв'язку.
От, в холоді, я думаю, а що ж сіяти? Який сенс? Сенсу не маєш? То я вже собі подумала так. Оці квітки, які мають пройти стратифікацію, взяти і в кінці лютому посіяти в відкритий ґрунт. Подивіться, насіння недороге, попробую. Ось. А так в началі березня прийдеться. А перець може кінець лютого. Ну, раніше ніяк не получиться. Так, покажу моїх кичун. Мушку ви вже знаєте. Мушка, злазь. Це моя Соня. Шоня. Шоня. Леля сразу рівнує. Перебігла. Це моя Леля. А ще в мене є Марушка. Покажу вам свою Марушечку. Ось моя Марушечка. Леля не рівнує. А малишка ще на вулиці гуляє. Так, ну це я для зйомки занесла його в хату. Зараз я його винесу опять туди, в придбанник, як я кажу. Маленький коридорчик. Там прохолодно. От. Ой, тому дівчатка не знаю, чим його вже і зайнятися, що його придумати. Сіять рано, на вулиці робить щось рано. В общем, не знаю. Підскажіть, може хтось щось робить уже. Може і мені підскажете, я вже щось почну робити. Бо вже якось настільки якось скучив уже. За городом, за якоюсь роботою. От. Так що, дякую всім за увагу. Зняла відео, бо дуже вже скучила. От. Як уже не знімаєш довго, то вже і даже і скучаєш за зйомкою. От. Тому, дівчатка, всім дякую за увагу, всім гарного дня і мирного неба над головою.